Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Грисимчук-Жовтан. Вітаю. Чипси, воду та побутову хімію спалили росіяни внаслідок ранкового удару по Одесі. Ракета поцілила у склад, зруйновано 5 тисяч квадратних метрів площі. У результаті обстрілу виникла пожежа на площі 3 тисячі квадратних метрів. Вогонь гасили протягом декількох годин. Довелося залучати навіть так званий пожежний потяг. Тут, по-перше, є різні горючі матеріали. От в одному місці рятувальники ліквідовували саме там, де розлилася олія. Плюс через те, що дуже велика площа з усіх сторін, тобто треба підібратися до самого очага, до самого треба підібратися. Тому велике саме пожежне навантаження через те, що масштабна пожежа. На щастя, більшість працівників встигли піти в укриття. Втім, один з них все-таки постраждав. Загалом відомо про 4 постраждалих цивільних. Вранці до нас було доставлено 3 пацієнтів, які отримали поранення внаслідок військової агресії. Всім надана медична допомога згідно протоколів лікування. Один хворий шпіталізований. Шпіталізований з черепно-мозковою травмою та акубаротравмою. Двом іншим хворим надана амбулаторна допомога. Вони зараз будуть проходити амбулаторне лікування поза межами нашої лікарні. Внаслідок мінно-вибухової травми, внаслідок великого тиску на барабанні перетинки виникає акубаротравма, яка порушує функцію вестибулярного апарату, слухового нерву. Це досить така неприємна ситуація, коли хворі потребують, на жаль, теж довготривалого лікування, і відновлення слухових нервів не завжди відбувається дуже швидко. Слава Богу, що всі живі, тому що була інформація попередньо, що на зміни перебувало близько 60 осіб, які перебували. Ми переживали за те, що вони могли попасти під епіцентр обстрілу. Сьогодні тільки є поранені. Ви переконувалися самі, переконуються самі, що це середмістя міста, це центральна частина, жодних військових формувань, техніки тут не перебуває. Ви це самі засвідчили, і ми вкотре переконуємося, що саме якийсь терор, якісь залякування з боку російської агресора йде відносно нашого населення. Скільки часу прийшло між тривогою і тим, як вибухнуло? Я думаю, минут 5. Вона кружляла, ми читали по телеграму, вона кружляла, то в Миколаївську область, то в Березовку заходила, а потім так засвистіла тут. Слідкували? Да. Моніторив, так. Да. А ви одразу вийшли з цього? Звісно. У вас інструкція така, так? Так. Завжди, якщо тривога, всі ми вибігаємо одразу. Вибуховою хвилею зачепили і будинки, розташовані поруч. Подекуди повибивало вікна та двері балконів. Для допомоги людям поблизу багатоповерхівки розгорнули оперативний штаб, де можна було взяти матеріали, аби тимчасово залатати вибиті шибки. Загалом, за даними міської ради, через обстріл пошкоджені щонайменше 7 десятків квартир. Спочатку щось прилетіло, непонятно що, білий дим. Отсюда десь. А тоді ми підійшли сюди і побачили вже все. Все побачили. ДБР повідомило про підозру 2 посадовцям міграційної служби на Одещині за виправдовування збройної агресії РФ. Як встановили слідчі, начальниця одного з районних відділів ДМС в Одеській області разом із підлеглою під час спілкування з колегами та відвідувачами активно пропагандували наративи з російських методичок. Під час обшуків житла фігуранток знайдені георгіївські стрічки та інша проросійська атрибутика. Жінкам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Это территория, которая всегда принадлежала Российской Федерации. Всегда. Эту территорию у турков отвоевали России. Ты про Екатерину Фирмус, например? Ну, я по идее не иду. Да. Это территория, которая принадлежала государству российскому. За эту территорию российские солдаты проливали свою кровь в борьбе с турками.
вимагали 5 мільйонів гривень з родини загиблого на фронті військового. СБУ провели спецоперацію із затримання злочинного угрупування в Черкасах. Дізнавшись про те, що дружина військового та його 20-річний син отримали від держави грошову допомогу, учасники банди одразу вийшли на них, аби забрати свій відсоток. Щоб залякати потерпілих, зловмисники переслідували молодика та погрожували зробити його інвалідом, а на матір чинили психологічний тиск через телефонні дзвінки. Окрім грошей, рекетири вимагали від потерпілих визнати одного із них позашлюбним сином загиблого оборонця. Так, злочинці хотіли отримати відстрочку від мобілізації, аби потім поїхати за кордон із награбованим. Та нині вони під вартою, і їм загрожує до 12 років за ґратами. На Ланжероні зламали шлагбаум на в'їзді до платної парковки. Сталося це на вихідних. Наразі інцидент розслідує поліція. Особу одного з чоловіків встановили – це 36-річний містянин. Попередньо встановлено, що ввечері компанія чоловіків прийшла до шлагбауму та почали його ламати. На зауваження 18-річного охоронця та двох контролерів чоловіки не реагували. Згодом між ними виникла бійка, в ході якої один з компаній забіг до будки касира та вкрав 6 тисяч гривень. Після сутички всі учасники події з місця злочину втекли до приїзду правоохоронців. Від медиків копи дізнались, що внаслідок бійки обидва контролери отримали забої передпліччя, а один з них ще й забій голови. Правоохоронці шукають і інших учасників конфлікту. Пенсіонер з Подільська, погрожуючи ножем, пограбував касу Нової пошти. Як пояснили у відділенні, чоловік спочатку забрав посилку, а потім зрозумів, що вона йому не підходить. Сума конфлікту – 8,5 тисяч гривень. Нині пенсіонера помістили під нічний домашній арешт. Йому загрожує ув'язнення. Він оплатив посилку, з якої він вийшов з відділення. Гроші повернути ми не могли. І він почав спочатку огрожати, погрожувати, а потім зайшов в внутрішню частину, взяв ніж і зайшов, відкрив касу, взяв гроші. Ну, буквально, може, там півтори, може, минута, як я ці гроші пішов в касу оплатив, вертаюся назад і виходить цей скандал. Почав робити, казати, що ні, ти не получиш, ні, те саме. Пішов скандал. Взяв мені кофе гаряче, вилив лице, на губах пробив. О. Я взяв операційний нож, розігнав і відкрив касу, взяв. Я навіть не знаю, скільки взяв гроші, вийшов, усім буде. Україна отримає 2,5 мільярди євро від заморожених російських активів на початку липня. Про це повідомив високий представник ЄС з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель 24 червня у Люксембурзі. Додам, ЄС розробив юридичний обхідний шлях, щоб уникнути вето Угорщини на закупівлю зброї для України за рахунок прибутків, отриманих від заморожених російських активів цього року. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.